План протидії коронавірусу затвердили у Кабінеті міністрів. В медичних закладах проведуть спеціальні навчання щодо готовності прийняти потенціальних хворих. За останніми даними, в Китаї жертвами коронавірусу стали понад 360 людей. Заразилися понад 17 тисяч. Крім Китайської Народної Республіки, вірус поширився ще на 23 країни. Чи бояться українці нової пошесті, з'ясовував Артур Журбенко у своїй рубриці «Одним кадром». Поки в Україні є соло і самого, не боюся. Отож, ми переконалися, що усі ці намагання українських політиків перетворити в страшилку, електоральну страшилку, там пташиний грип, свинячий грип, там якийсь там вірус, ебола, вони фактично здоровий скептицизм сформували у більшості населення України. Я нагадую, це була не репрезентативна вибірка, але це було в людному місті, і ми питали всіх підряд. Одним кадром, будь ласка. Бо є певний досвід уже, ви там згадали і про свиний грип, і про курячий грип. Окрім такого, знаєте, хайпу, там шуміхи, більше нічого не було, тому що, ну, ми повинні розуміти, що доволі часто за цим стоїть бажання фармацевтів побільше продати продукції за вищими цінами. Або, скажімо, там продавців цитрусових продати більше цитрусових теж за більшими цінами. Тому люди, вірніше, фармацевти і продавці окремих продуктів, вони використовують людську паніку. Я от навіть цього... 360 мертвих. На 1,5 мільярда Китай. Давайте ще додавати, правильно? Погоджуюсь. От, тим паче, що цих штамів вірусів є близько 40. Це ж не якийсь там новий вірус, від якого там виростають ноги, вірніше, роги чи копити. Да? От, це вірус, який провокує пневмонію. Пневмонія, вона, в принципі, може і сама пройти. Тут або вона сама проходить, або просто відтік легенів відбувається, людина помирає просто. Я, на жаль, не можу більш фахово пояснити, я з такої, знаєте, точки зору, як кажуть, простого обивателя, але, знаєте, не такий же страшний цей коронавірус, як його малюють. Тим паче, навіть багато хто не знає, як правильно його писати і називати. Навіть я чую коровавірус, мабуть, і слово корова. От, але, тим не менше, буває інколи паніка. Це погано, і це найбільший ворог паніка, ніж сам вірус. Тому що на цьому, я вже сказав, нагріваються фармацевти, які потім продають втридорога свою продукцію, і окремі, там, скажімо, там, продавці тих самих цитрусових чи фруктів, багатих на вітаміни. Дякую. Я погоджуюся, ймовірно, яка була ситуація з тими всіма там і флю, і тому подібне, які антивірусними, противірусними препаратами. Але яким чином тоді пояснити порожні вулиці не тільки в Ухані, в місті Ухань, а взагалі по Китаю, де є паніка? Ну, я би не сказав, що там є насправді паніка. Тут, до речі, в принципі, якраз... Тобто ви вважаєте, приклад... що новинну стрічку викупили фармацевтичні компанії? Приклад того, що держава досить ефективно організовує, скажімо так, протидію цій загрозі. Ну, карантин, плюс цілі містечки для потенційно уражених. Так. І, знову ж таки, треба розуміти, що... От суспільство, воно завжди боїться, схильне боятися чогось нового, незрозумілого. Хоча ми з вами не повинні забувати, що, наприклад, начебто звичайний для всіх грип, це так само може бути смертельна хвороба. І кожного року... Ну не грип, а ускладнення після грипу. А в цій ситуації ми що маємо? Так само ускладнення. Тобто, так само смертельна хвороба, але начебто всі до цього звикли, ніхто на статистику не реагує, всі, знаєте, собі так, живуть собі спокійно. І з часом так само звикнуть і до цих вірусів, потім будуть виникати нові віруси і так далі. Але от зрозуміло, що використовують не тільки фармацевти, але й, наприклад, на жаль, ваші колеги використовують. Тому що, ну, який, це не кращий спосіб хайпанути зараз, це щось сказати, нагнітати паніку. Я пам'ятаю, як всі журналісти написали там з повідомленням, що в Києві виявлено цей коронавірус. А потім там сноска, поправка, ну, це не той штам, який там в Китаї ходить, і він ходить у нас давно, і так далі. Але всі журналісти рознесли. Тому що, ну, зрозуміло, що там найпростіший спосіб набрати максимальну кількість кліків, переглядів, це от запустити якусь істероїдний...
медіавірус. Да? На жаль, медіавіруси, чому вони зараз бувають ще більш. Він, як кажуть. Ні, ну, бачите, є, існують такі теорії, вони теж, до речі, походять із журналістики чи блогерів, які хайпують, що буцімто в Китаї настільки перенаселеність, що сама природа бореться створенням таких штамів, такі, які не бере стандартний антивірусний препарат. Ви знаєте, пане Руслане, наскільки я володію ситуацією і інформацією, да, знаю, то в цьому місті Ухань, це ж вже не перший там сплеск цих вірусів. Там нібито є лабораторія біологічна, і нібито з однією версією там міг бути якась, як кажуть, утечка, да, вірусу. Тобто ви вважаєте, що це бактеріологічна зброя? Ну, вона ж розробляється провідними країнами, це ж не секрет. От, і можуть бути різні варіанти. Давайте вже в якусь конспірологію. Це ж якісь конспірології. Да, в цю конспірологію не будемо. Але ж дивіться, ніде ж, окрім, можливо, певних районів Африки, більше не було таких незрозумілих хвороб. На кшталт еболи, чи пташиного грипу, чи свиного грипу, чи тепер коронавірусу. Да? Це наштовхує на думку, що це, можливо, пов'язане дійсно або з випробуванням біологічної зброї, чи якоїсь там катастрофи в цій лабораторії, скажімо, чи певними іншими моментами. Плюс другий момент. Ви знаєте, що китайці вживають інколи сире, не інколи, а часто сире м'ясо, сирі продукти. А це теж може певним слугувати переносником цих хвороб, між іншим. Ну, а просто мутування вірусу не припускається негативна теорія? Ну, ми ж не біологи, тому ну, хай біологи це все пояснюють. Але от, знову ж таки, це особливість нашого сприйняття в медійну реальність. От, наприклад, інформацію про Китай одразу розповсюдили. Паралельно зараз в Африці ходить купа вірусів. Наприклад, там, на жаль, не пам'ятаю назву, але паралельно з цим розпочалася епідемія в Нігерії чергового вірусу. І там, якщо брати співвіднесення із кількістю населення і кількість жертв, то там кількість жертв набагато вища, ніж в Китаї. Але ви розумієте, в Сполучених Штатах Америки зараз такий психоз, що всі в китайських кварталах, по суті, є самоблокування у вигляді гетто. Медіа-реальність. От ви розумієте, от про цей вірус рознесли медіа, і це перетворилося на таку глобальну проблему. Паралельно із цим ходить купа хвороб, від яких помирає щоденно купа людей, і на це ніхто не ігнорує, тому що це не є медійна тема. Гаразд.